Друзі, усім привіт! З вами я, Лего Канцвар. І сьогодні у нас буде відео про те, що я зміг відновити з посилки від підписника. Ось, відновив я, не так багато наборчиків, але є багато наборчиків, які в хорошому стані. Ось, давайте розпочинати. Так. До нас в'їжджає. Ой. До нас в'їжджає поліцейський фургон. Ось такий фургон поліцейський. Я зміг відновити його. Його в хорошому стані продають десь за 2000 гривень. Чи за 4, я не пам'ятаю. Ну, не дешево. Ось такий фургон. Тут відкриваються ось ці типу двері. Ось тут відкривається. Виїжджає мотоцикл. Ось такий поліцейський. Тут в'язниця для злочинців. Ось тут антенна типу, чи супутник, типу того. Ось така собачка, яка йшла у цьому наборі. І що найбільше сподобалось мені з цього відділка на колесах, це сам тягач. Не знаю чому, але він мені доволі сподобався. Дивіться, який красивий. Ось такий тягач. Він мені дуже сподобався. І до цього наборчика йшов ще квадроцикл. Ось, бандитський. Ось такий квадроцикл. Я йому колеса замінив, бо сірих не було. Сірі всі тут. Ось, у фургоні. Ось такий квадроцикл. Так, з фургоном майже все. Лишилися тільки мініфігурки, але мініфігурки покажу згодом. Ось, там мініфігурок багато вийшло. Так, далі в нас наборчик по джунглям. Самий більший, може ви знаєте. Ось така машинка на 6 колесах. Ось. Така, по бездоріжжю, типу, їздить по джунглям. Ось. Це вона, далі в нас йде каяк. Ось такий. Теж від цього наборчику. Потім до нього йде ще вертоліт. Чи гвинтокрил. Кому я краще? Ось такий гвинтокрил. Мені теж він дуже сподобався. Ось. Дякую підписнику. Так, ще було, був такий, типу, розбитий літак, але від нього немає кабіни. Ось. І біля нього, десь ось тут, може не тут, але стояло дерево. Десь ось так. Ось я зміг відновити дерево. Печеру я не зміг відновити. І ще десь, що я зміг відновити, це, не повністю, далеко не повністю. Ось таке. Теж з цього наборчика по джунглям. Ось. І я відновлював тільки оригінальні наборчики. І там китайських, можна сказати, не було. Далі що в нас? Далі в нас є Nexonites. Я пробував відновлювати машину клея, ось, і відновив тільки ось цей байк, такий маленький. І там половину машини я був відновив, але то не вся, половину лишати не захотілось. Тому я розібрав і зробив ще один набірчик, який був в тій посилці.
Але про нього трошки згодом. Ось такий байк. Там був такий механізм, типу, за ось ці чіпляється. І там була ось така ось штука. Ти нажимаєш, і вони, типу, вилітають. Ось. Якось так. Так, далі в нас була, типу, підводна серія. Там, де була, ну, був такий скафандр, чи... Я не знаю, як це називається. І ще був літак. Ні, не літак. Гвинтокрил. Ось. Ну, такий набір. Тільки це зміг відновити. Літак не було сенсу, тому що не було кабіни. На жаль. Якби була, я б відновив. Так. Далі в нас лишилося тільки Next Nights. Доволі цікавий набір. Ось такий. Може в такому вигляді ви його не пам'ятаєте. Але якщо я зроблю трансформацію, ось тако зроблю. Тако. Він майже в ідеальному стані. Так. Тут вона. Трещітки. Тако. І тепер копита стали. І виходить у нас такий бойовий кінь. Ось такий кінь. Це кінь Ланса, якщо я не помиляюсь. Ось такий. Мені він сподобався через його функцію. Типу, пару рухів і він робиться мотоциклом. Ось, зараз роблю ще раз. Спочатку тако робиш. Потім тако, тако. Далі. Ні, стоп. Дуже високо. Десь отако. Сюди ці деталі. А, ну ось тако має бути. Ось. Ну і отако от закривається. Типу кабіна така. Ось такий. Кін Ланса. Або ж мотоцикл. Два в одному. Ось такий він. І далі приступаємо до самого солодкого, але після цього ще буде дещо. Так, тут, типу, не всі, які я відновив, деякі в мене були самого. Ну, ось, припустимо, ось досюди. Ось, це все мої. А далі, ось, наприклад, Знексонайтс. Ось такий воїн. Дуже кльовий. Повністю в оригінальну. Ну, оригінал. Далі я ось такого кастома зробив до нього. Приспішник, типу. Бетмена. Я не знаю, як це називається, але щось пов'язане з Бетменом. Ось там. Оригінальний. Так, далі в нас з Ніндзяго, але він не повністю зібраний і, ну, типу, від нього тільки ось це. Ось. Це самого найбільшого набору по Ніндзяго, там де... А, це Чен. Майстер Чен. Ось, острів. Так, далі в нас йде Космонавт. І ще я дещо не показав, це, можна сказати, супутник притулок. Ось, він йшов до цього космонавта, і там ще одне було, але його, на жаль, не було. Ось так. Такий супутник і космонавт. Далі в нас робітник з джунглів. Ну, типу,
Ну, він неправильно зроблений, тому що деталь не було, але вже як є. Далі по водолазам. Ось такий водолаз. Ось ця деталь, це доволі рідка, рідкісна така деталь. Це з космоса. Фокус. Ось. Така деталька. Мені доволі сподобалось. Ось такий фотоапарат з аквалангом. Мужичок. Ось. У мене є, до речі, до нього пара. Дівчина. Тільки ласти зачепились, ну. Ось. Чоловік і жінка. Нормально. Так. Далі від машини Клея. Його можна посадити на той мотоцикл. Це якось виглядає ось так. Ну так воно і мало бути. Ось. Далі в нас іде такий чортик. Приспішник цага. Ось вони двоє були такі. Цей прикольніший такий. Містер Крінж. Ось. Далі від Бетмена я по-другому трішки зробив. Це дволикий, мав бути. Але від нього тільки ось це. Ну і ось ця рука другого кольору має бути. Фокус. Фокус. Ось. Такі принти. Якщо в когось є голова від нього, то мені її потрібно. Можемо списатись по поводу неї. Ось це від... Ну, теж від Бетмена. Ось цей торсик. Капелюх. Ось така поліцейська. Дівчинка. Далі у нас пожежник. Ось такий пожежник. Мені його вдалося відновити. Не в дуже хорошому стані, але вже як є. Далі у нас Гаррі Поттер. Але з торсиком від Рона. І з зачіскою на його. Ну, коротше, такий хлопчик. Фокус. О. Ось такий. Ну, знову ж таки, це оригінал. Я б Китай не відновлював. Далі в нас йде бандитка. Ну, в тому наборі, там, де поліцейський відділок на колесах. Там була і бандитка, і бандит, але прийшлось їх зробити в одного персонажа. Тому що не було більше деталь. Фокус. Ось така бандитка. Далі у нас поліцейська. Одні дівчата. Ось в мене ветеринарша, водолазша. Коротше, гендерна рівність присутствує. Ось така поліцейська. Далі у нас ось такий робот. Рона, якщо я не помиляюсь. Далі від джунглів. Ось такий торсик. Фокус. Ну, ми вже підходимо до завершення. Ось ще такий з джунглів. І якщо ви хочете побачити другу частину, там, де я показую, що мені ну, вдалося відновити, я ще вам хочу показати, як я відсортував оригінальний Лего. Ну і типу того. То давайте наберемо 20 лайків і я випускаю нове відео. По тому, що мені змоглось відновити з тої посилки. Тому, якщо хочете нове відео, набираємо 20 лайків.
І все, нове відео випускаю. І якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім па-па!